Пане Володимире, де перебуваєте? Які у вас новини? Розкажіть нам. Ну, власне, чи наша Ради Національної гвардії «Рубіж» і батальйон «Свобода» продовжують виконувати задачі на східному напрямку. Тобто це вже там з кінця квітня 2022 року. Це є там напрямок, де батальйон «Свобода», де бригада «Рубіж» здійснюється на найбільш небезпечних напрямках і завжди показує себе зразково. Тобто наші бійці, наші герої мають дуже великий славетний шлях боїв за Сєвєродонецьк, за Рубіжне, за Лисичанськ, за Зайцеве, за бої під Горлівкою, бої з осені минулого року за Бахмут. І от власне зараз так само продовжуємо на східному напрямку виконувати задачі. Я не хочу виокремлювати чи уточнювати з міркувань безпеки, на якій конкретно ділянці зараз знаходимося, тому що все ж таки щодня ворог, і зокрема і вчора бійці нашої бригади відбили декілька великих штурмів, і загалом ворог так чи інакше атакує, пробує просуватися, атакує, завдає удари, і повірте, дуже напружена ситуація, не вщухає, вже там 500-й день війни на східному напрямку. Тобто якось чітко казати і зрозуміти правильно, ворог атакує, ворог воює на повну потужність, і з однієї сторони здавалось би, що це там і є насправді дуже страшно, дуже, повторюсь, напружена ситуація, але з іншої сторони можемо уявити, що це просто вся потужність армії окупанта, яку вони можуть використати, і тоді вкотре кожен боєць розуміє, що перемога за нами, адже ворог просто нічого не може зробити, застосовуючи всі свої ресурси, застосовуючи селену своїх одноденних мобіків, ванік, цих дурників, які погоджуються чи за кошти, чи за прибутки, і ще за якісь обіцянки йти воювати на українську землю, і залишаються в кінці кінців на українській землі. І незважаючи на цю всю силу селену ресурсів, ворог нічого не може зробити, б'ється головою в прямому сенсі. До речі, коли ми бачимо, як там за декілька місяців по одному і тому самому напрямку ворог використовує ту саму техніку, велику кількість техніки, отримує відсіч, знищується його техніка тими чи іншими способами, але незважаючи на це, через деякий час продовжує спроби атакувати, і це от спостерігається по всьому східному напрямку, по всій лінії фронту, то просто прекрасно розуміємо, що ворог б'ється головою об стінку, самознищується, натрапляє на вогонь нашої артилерії, протитанкових засобів, кулеметів, загалом на шквал вогню. Пане Володимире, вже 2 місяці триває наступ, і багато хто казав, що це буде ключова битва цієї війни. І чи можна вже робити якісь проміжні підсумки? От ви для себе робите цього наступу? Чи він буде настільки успішним? Що робити, якщо він не буде настільки успішним? Які ми можемо зробити висновки? Я хотів би уточнити, що наступ триває з першого дня вторгнення окупанта на нашу землю, ще навіть з 14-го року, коли українські сили зачищали території, коли звільняли там і Слов'янськ, і Краматорськ, ми знаємо, і інші міста, влітку 14-го року, коли насправді ця війна, новітній етап цієї війни почався. І вже починаючи з 22-го року, українські сили з повномасштабного вторгнення, так само український наступ триває, так чи інакше. Ми прекрасно розуміємо, що мова йде там про весняний літній контрнаступ, до якого всі готувалися. Він, повірте, триває, він ніколи не зупинявся, і жоден боєць, який тут знаходиться, ніколи не уникне, скажімо так, можливості, коли бачить перед собою можливість звільнити якусь посадку, територію, село. Жоден підрозділ не буде там, скажімо так, пасувати, і при будь-якій тактичній можливості всі намагаються просуватися. Але хотів би
зосередити вашу увагу на іншому. Ініціатива по багатьом напрямкам, загалом по фронту за українською армією, тому що бавовна відбувається скрізь. Дуже багато де ворогів знищують, дуже багато де щодня, там, і навіть в ці хвилини, і годину назад робили з окупантів, просто рвали їх на шмаття, і це поки і просуваються наші сили навіть 100 метрів, навіть 50 метрів, навіть 1 метр, навіть наступний окоп зайнятий по якійсь невідомій посадці. Це є вже та маленька перемога, той маленький етап наступу. Наступ — це звільняти наші території. Це щодня відбувається. Звісно, хотілося б швидше. Звісно, хотілося б просто там, знаєте, стерти в пух і прах цю армію окупантів, але, на жаль, вони огризаються, на жаль, вони вкапуються, на жаль, вони мають достатньо того металобрухту, достатньо того, тих боєприпасів, надвелику кількість і дуже багато роботи. Тому в цих умовах маємо розуміти, що найвища цінність — це життя кожного українського героя, кожного українського солдата. І треба, як то кажуть, 10 разів відміряти, в даному випадку 10 разів переконатися, що зачистили артилерію, бронетехнікою, там, авіацію, вогневими засобами, кулеметами, той окоп, касетними боєприпасами, тими чи іншими, для того, щоб максимально берегти життя кожного українського солдата. І повірте, краще там день, два, три почекати, але розуміти, що це збереже життя. Почекати в якому сенсі? Почекати — це повинищувати окупантів, тобто не сидіти, склавши руки, але переконатися, що там зачищена та чи інша посадка, вибиті резерви ворога, які він може потягнути, знешкоджені місця накопичення, склади з боєприпасами, артилерійські системи ворога знищені. І тоді це береже життя, чиє життя. Це є найбільшим пріоритетом. Тому прекрасно розуміють там багато хто, особливо з аналітиків, з тих, хто хоче там якимось чином виставити невдалу спробу контрнаступу чи якісь іще невдачі висвітлити. Ну, вони прекрасно, ми прекрасно розуміємо, що вони так чи інакше працюють на окупанта, а військові щодня роблять свою роботу. І наступ ніколи не припинявся, спроба звільнення територій і спроба просування, ми бачимо ще з березня 22-го року, це і під Київщиною, коли розбивалися колони, і коли ворога вибивали, і влітку 22-го року, і в осінню 22-го року, і під Бахмутом, навіть найбільш гарячі бої, коли ворог найбільше там пробував просуватися, все одно українські сили оборони робили спроби контратак, робили спробу відбиття тих чи інших позицій. І зараз те, що відбувається, зокрема, і під Бахмутом, і на флангах під Бахмутом, і на Запорізькому напрямку, і на Херсонському напрямку, котре показує, що українська армія робить диво. Диво, коли переважаючого противника відкатує, змушує відступати. І відступ навіть на 100 метрів на одній посадці за день — це велика-велика звитяга, велика історія. Дуже геройськими літерами в історію світу показуємо, що перемогу здобувають сильніше, перемогу здобуває ті, за ким правда. І за нами в даному випадку правда, тому що ми перемагаємо. Я не знаю, в кого ще з українців можуть бути якісь, не знаю, претензії чи вимоги до наших військових про те, що не такими темпами ведеться контрнаступ. Відео трапилося на очі, де український військовий, знаєте, так поправляє ту каску, а з тої каски просто крапає піт. Ось це відео. І крапає піт, який назбирався, хоча виглядає, ніби це ніби якийсь дощ. І ти розумієш, яким потом і кров'ю в прямому значенні цього слова дається отой контрнаступ. Але тим не менше, пане Володимире, ви самі сказали, що є експерти так звані, які аналізують український контрнаступ і кажуть, що він недостатньо швидкий, недостатньо ефективний і так далі. Я думаю, що багато людей знають за прізвищами тих експертів. Ну, принаймні, один експерт, який розповідає, я нещодавно прочитала прекрасну історію у Фейсбуці, на жаль, не можу знайти той допис, де таксист розповів журналістці, яка сіла до нього в машину, що перед тим він віз одного такого експерта на прізвище
Арестович. Ну і вирішив в нього спитатися, що ж там з контрнаступом. Арестович сказав, що все погано, що Харків відберуть, і Одесу відберуть, і все відберуть. І він його спитав, а як же ж ваші 2-3 тижні? Словом, Арестович йому там наговорив всякого поганого. Він сказав, так, зупинив машину, виходьте звідси, я вас бачити не хочу, тому що в мене багато моїх знайомих, хтось загинув на фронті, а хтось зараз боронить Україну, і те, що ви говорите, це проти України. Але, власне, чому Арестовича змінилася риторика від 2-3 тижнів, від того, що, слухайте, ну, ті російські військові такі собі, до того, що Україні не вдасться відбити, більше того, Росія відбере ще наступні території? Я не хочу трактувати чи аналізувати риторику публічних, скажімо так, діячів. Я не знаю, де, що, як. Я не беруся засуджувати когось, чи критикувати, чи спростовувати якісь там звитяги, незвитяги, здобутки, там подвиги когось чи іншого. Всі ми люди. Але головний критерій має бути, перше, відкинути будь-яку там політику, будь-які дискусії, будь-які чвари всередині. Тому що зараз, ці хвилини, повторююсь, там в одному чи іншому місці відбувається чергова спроба просування ворога. В тому чи іншому місці, я не хочу конкретно ділянки казати, повірте, знаю, повірте, відомо багато, але в тому чи іншому місці зараз відбуваються спроби загалом по фронту, абстрагую там, щоб ніхто не прив'язувався, відбуваються спроби просуватися сил оборони, зачищаються артилерією, зачищаються бронетехнікою, нашими героями, штурмовиками, зачищається та чи інша посадка. І це є головне. Треба казати, щодня казати, показувати полонених росіян, щодня показувати трофейну техніку, щодня показувати відбиті окопи і казати, не вдумайтесь, багато хто може задавати це питання, чому не такими темпами. Це дуже просто, тому що у ворога цього металобрухту, цих ваняк, у нього мобілізація населення 140 мільйонів, і вони собі можуть дозволити просто конвеєром їх поставляти. От ну, знищили там на одному там в окопі 5-10, завалили один бліндаж, вони тут же через 10 метрів можуть собі за ніч нагнати 20 тих хоч мобіків і вирити ще один бліндаж, наносити тих полен за ніч, зробити ще один бліндаж і нових 10 мобіків туди посадити і навіть зброю одному з трьох дати, просто щоб вони сиділи, щоб вони показували, що вони є і щоб вони копалися. Пане Володимире, я переб'ю на секунду, якщо дозволите. Питання в іншому, буквально в іншому. Питання в реалістичності очікувань. Люди, яких сьогодні це питання виникає, чому так повільно йде наступ, це люди, яким казали, що наступ буде швидкий, і росіяни будуть знищені. Якщо ми будемо показувати кожного дня тільки російських полонених і виставляти їх дурниками, як ви кажете, то мені здається, що ці очікування у суспільства, вони не зміняться. Але ці очікування мають бути тоді підкріплені чимось іншим. Є оцінки, не знаю, Дівельт пише, що в Україні треба мобілізувати ще 3 мільйони людей. Наприклад, чи ті люди, які зараз сидять на дивані і кажуть, «Ей, давайте швидше, наступайте, що відбувається?» Чи вони готові завтра піти з автоматом і наступати, як і ви? Це питання. Я про це кажу. Звісно, це питання. І, ну, повторюсь, найбільша проблема того, що у ворога дуже-дуже багато цих сил і ресурсів. Недоречна аналогія, але для порівняння, це як от зараз літні вечори, біля озера десь дуже багато комарів літає. І хтось сидить там, відганяє тих комарів. Але ніяк не може відігнати, хтось питає, ну коли там уже віджинеш цих комарів? Так і тут окупантів просто тьма, просто сила селена. Ну, повірте, щодня бачу, як розлітаються, відганяються. От, ну, да, дійсно, ну, те, що показується, там, знищена техніка, знищені окупанти, вибухи складів з боєприпасів, знищені системи, а вони все нових і нових і нових поставляють. Чому я от зосередив вашу увагу, що це треба робити? Тому що кожне таке показ того, що українська армія сильніша, українська армія може, от просто може, незважаючи на те, що їх дуже багато, незважаючи на те, що у них перевага в залізі,
перевага в тих боєприпасах. Вони накліпали тих боєприпасів, мені здається, більше, ніж усього світу, тому що вони готувалися захопити весь світ. Ми пам'ятаємо, як після Другої світової війни були серйозні плани там дійти до Ла-Маншу, захопити ще щось, якісь десанти робити, якісь країни захоплювати. І вони все це, ну, на повному серйозі готувалися в кількості боєприпасів, в кількості техніки до захоплення світу. І зараз просто, ну, іншого виходу немає, як, по-перше, вселяти віру в нас в те, що, і не тільки вселяти, а воно дійсно так і є, що ми можемо, що ми перемагаємо, хоч і малими кроками, але цей крок надзвичайно важливий, тому що це крок вперед, не крок назад, не відступ, а навпаки крок вперед, те попри все те, що ворога є. І з іншої сторони, дійсно, ну, їх, повторюсь, дуже багато, і для перемоги треба мобілізація всього українського суспільства. Я не хочу там кидатися там, чи сильно там казати фрази, скільки доведеться мобілізувати. Та доведеться мобілізовувати, доведеться хлопцям, які вже другий рік на війні, давати якийсь перепочинок, якусь ротацію, багато якось їх замінювати. Доведеться, так чи інакше, війна стосується кожного і має, ну, тобто, на жаль, якщо ми одна велика родина, одна країна, одна нація, одна держава, то це справа всіх членів цієї родини, всіх українців, захист нашої спільної чин нашої спільної домівки. Тому я не можу казати, скільки там хто має бути мобілізований, чи є, скільки там має бути чисельність Збройних сил України, сил оборони загалом. Але я впевнений в одному, що кожен має на максимум викладатися для того, щоб цих всіх ванік, і в такої аналогії, на жаль, не зовсім доречною, комарів відігнати пошвидше з нашої землі.